Зараз до нашого етеру ще одного нашого гостя Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України. У 2006-2010 роках з нами на зв'язку. Пане Ігоре, доброго вечора вам. Доброго вечора і вам. Ми почули заяву Путіна на прес-конференції, його, де він сказав, що збирається Росія продовжувати підтримувати Донбас, як це в них називається, підтримкою. І також ми бачимо, що нині Росія блокує просування по Донбасу, говорячи, що очікують вони, що Україна буде перемовини вести безпосередньо з представниками ОРДЛО, буде приймати або розглядати якось їхню дорожню карту, умовно цю так звану дорожню карту, і так далі. Як Україні варто діяти в цій ситуації, коли різні просування заблоковані ось цим питанням, але на очевидь на перемовини або прийняття дорожньої карти від бойовиків, ну чи може Україна йти? Ну, по-перше, на мій погляд, це не нове. Підход такі росіян, вони завжди намагались і поки ще роблять це далі відносно того, щоб перевести формат перемовин між Україною, Росією і ОБСЄ, перевести на переговори між Україною та представниками ОРДЛО. Ми знаємо, чим це закінчується, чи що з цього має Молдова. Ми знаємо, що новообраний президент не говорила представникам, керівникам України, які може мати наслідки, мають уже в Молдові, можуть мати наслідки в Україні, що це було помилковий підхід і рішення відносно Молдови. Тому позиція України до цього однозначна. Що стосується змін ситуації, на мій погляд, вряд чи вони відбудуться не раніше, ну, лютого, скажімо. Тобто, мається на увазі вход в дію, заход в ці обставини і прийняття участі відповідним чином американців і особисто президента Байдена, який, можливо, прийме рішення відносно призначення нового представника Сполучених Штатів по діям в Донбасі. І зрозуміло, що це важковик, який може вплинути і держава, і президент. Так, пане Романе, якого саме впливу чекаєте від США, який можна передбачити і який би дійсно зміг допомогти ситуації? Вплив може бути пов'язаний з тим, щоб примусити Росію хоча б виконувати паризькі умови. Тому що з боку України були підготовлені виконання чи здійснені набагато, підготовлені в цьому спектрі фактичні домовленості на Паризькому саміті, тому їх здійснити. І взагалі підхід, на мій погляд, повинен залишатися такий, що чи ми проходимо по Мінським угодам і по пунктам Мінських угод в інтересах України відстоюємо, шукаючи безумовно компроміс, чи переходити, як уже неодноразово говорили, к іншому плану, к іншому варіанту. Яких саме виконання умов по паризькому комюніке має здійснити Росія? Росія каже, що ми все виконали. І чого саме вони могли би зрушення, ну там чи КПВВ це відкриття, чи це розмінування, чи це інші речі, що ви думаєте, вони могли би виконати під тиском США? Ну, є перелік цих дій в комюніке, і, на жаль, підготовлені неодноразово були пропозиції з боку України відносно то, про що ви говорили, це і райони розведення нові. Треба вирішувати, як були домовленості, по розмінуванню. Ви знаєте, що на КПВВ, які фактично не просто в старому підході, а як вони побудовані з боку України в Луганській області як сервісні центри з новими можливостями, але вони відкриті тільки з боку України. Росія блокує ці дії. На жаль, не відбуваються дії Червоного Хреста.
які були, і це з боку саме Росії. Тому бачите, кожної сторони свої погляди, і це зупинено, поки, на мій погляд, не буде тиску з боку такого представника світового, як Сполучених Штатів, його лідера. Пане Ігоре, дякую вам за ваші коментарі, за вашу позицію. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2011 роках.